В Острозькій громаді, що на Рівненщині, молодики не поділили дівчину. Обоє зустрічалися з нею у різний період. Під час конфлікту 22-річний місцевий житель поранив ножем 18-річного опонента. Потерпілому провели оперативне втручання і наразі його життю нічого не загрожує. А підозрюваному вже обрали запобіжний захід. Той перебуватиме на період досудового розслідування під цілодобовим домашнім арештом. Оперативники виявили 22-річного зловмисника за місцем його проживання. Затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. За результатами призначеної у рамках кримінального провадження судово-медичної експертизи вирішуватиметься питання про остаточну правову кваліфікацію події.